цьому випуску. Сполучені Штати Америки атакували військову базу в Сирії. Я звертаюся із закликом до усього цивілізованого світу приєднатися до нас. Київський суд розпочав розгляд справи «Торнадо». Изнасилование! Было? Да, да. В Києві презентували фільм про Джамалу. Мені ще зарано, щоб про мене там знімали фільми. Доброго вечора. Час новин на телеканалі АТР. 7 квітня, 1135-й день анексії Криму. У студії Ескандер Меметов. У Стокгольмі вантажівка в'їхала в натовп, є загиблі. За даними інтернет-ресурсу «Громадське», загинули щонайменше 2 людей, 8 дістали поранень. Поліція повідомила про затримання підозрюваного у військовій формі. У місті ввели надзвичайний стан, закрили метро, залізниці, перекрили центральні вулиці та закрили супермаркети на них. Прем'єр-міністр Стефан Левен заявив, що Швеція піддалася терористичному нападу. Наразі невідомо, чи є серед постраждалих громадяни України. Сполучені Штати Америки атакували авіабазу сил Асада у Сирії. Американські військові завдали удару десяткам ракет «Томагавк» по аеродрому Шейрат на заході Сирії. Це стало відповіддю на загибель десятків людей внаслідок хімічної атаки у провінції Ідліб. Ракетний удар свідчить про різкий розворот у політиці Трампа, який торік ввів передвиборчу кампанію, виступаючи проти втягування Сполучених Штатів у близькосхідні конфлікти. Російське МЗС вже зробило заяву. Запобігання і стримування розповсюдження та використання хімічної зброї перебуває у полі важливих інтересів нашої національної безпеки. Немає сумнівів у тому, що Сирія вдалася до використання забороненої хімічної зброї, що вона порушила положення Конвенції про хімічну зброю і ігнорувала попередження Ради безпеки ООН. Я звертаюся із закликом до усього цивілізованого світу приєднатися до нас, щоб разом покласти край цій різанині і кровопролиттю у Сирії, а також остаточно здолати тероризм, усі його прояви та види. Решение о нанесении ударов было принято в Вашингтоне до событий в Идлибе. И эти события были просто использованы как предлог для демонстрации силы. Российская сторона приостанавливает действие меморандума о предотвращении инцидентов и обеспечении безопасности полетов авиации в ходе операции в Сирии, заключенного Соединенными Штатами Америки. Призываем Совет Безопасности ООН провести чрезвычайное заседание для обсуждения сложившейся ситуации. Законопроект про статус кримськотатарського народу в Україні зареєстрували у Верховній Раді. Він визначає статус Криму як національної територіальної автономії у складі України і регулює питання представництва кримськотатарського народу в органах влади. Автори законопроекту переконані, що він посприяє розвитку корінного народу і прискорить деокупацію півострова. И определен статус законом Меджлиса крымско-татарского народа, Курултая крымско-татарского народа, региональных и местных меджлисов. Но и ключевое место в законопроекте – это определение политического статуса Автономной Республики Крым. В законе указывается на то, что Автономная Республика Крым является национально-территориальным автономией крымско-татарского народа в составе унитарного украинского государства на основе права крымско-татарского народа на самоопределение. Принятие этого закона кардинально укрепляет возможности украинского государства к деоккупации Крыма и его возвращению в состав Украины. Я уверен, что никто его специально затягивать не будет, и мы сделаем все для того, чтобы в мае месяце этот закон был рассмотрен. 12 екс-бійцям спецроти МВС «Торнадо» оголошують вирок в Оболонському суді столиці. Вирок складається з 86 томів, тому його читатимуть кілька годин аж до кінця дня. Бійців затримали 2 роки тому, їх звинувачують у катуваннях і зґвалтуваннях.
Будівля оточена поліцією і Нацгвардією. Судді оголосили неробочий день. Тут сьогодні розглядають одну справу – вирок екс-бійцям батальйону «Торнадо». Їх під сіткою і ретельною охороною по черзі доставляють в суд. Суд запізнився на годину. Підтримати торнадовців прийшли близько 30 людей. 2 роки тому військова прокуратура затримала 8 бійців підрозділу «Торнадо» разом із командиром Русланом Онищенком. Їх звинувачують в зґвалтуванні та катуванні людей. Самі ж підозрювані називають себе борцями з контрабандою, з якими вирішили помститися. Лично присутствовал тогда, когда выяснилось, что происходит контрабанда в зоне АТО. И Руслан лично построил весь батальон и сказал: пацаны, у меня 80% батальона с Донецкой и Луганской области, у всех там дом. И нам предлагают бабки за контрабанду, чтобы мы закрыли свои рты и молчали. Кто хочет вернуться домой, шаг вперед. И все как один вышли. И Руслан сказал: будьте готовы к тому, что нас обвинят в самых страшных преступлениях и закроют. И сейчас самый интересный вопрос. Изнасилование! Было? Да. Ни один обвиняемый, тогда еще подозреваемый, не подал никакого заявления или ходатайства о каких-либо фактах контрабанды. Мікрофон судді не працював. Прокурори, журналісти та обвинувачені не чули, що зачитував суддя. Прибічники «Торнадо» зняли гамір у залі суду. 2 месяца пытались, 2 месяца! Вы даже не представляете себе, до какой степени это необоснованное обвинение. У нас убийства такого даже нет в обвинении. Изнасилование, вот я слышал, такого даже нет в обвинении. У нас было придумано, вот ребятам придумали там половое преступление, было исключительно с целью закрыть судебное заседание. В обід суддя оголосив перерву. Далі продовжили в закритому режимі через факти сексуального характеру та інформацію, яка може нашкодити потерпілим. У суді побоюються, що не встигнуть до вечора зачитати вирок. Ми будемо працювати на кінцевий результат. Справа нараховує 86 томів і 13 обвинувачених. Можемо лише припускати, що вирок буде немаленьким. Військова прокуратура просить засудити 11 колишніх бійців «Торнадо» до позбавлення волі від 8 до 15 років. Лише для одного з екс-торнадівців Юрія Шевченка прокуратура вимагає 3 роки умовно, тому що частково визнав провину. Ільвіна Сідбулаєва, Ислам Пінка, Заман, АТР. Безвізовий режим з ЄС для українців може вступити в силу вже на початку літа. Як їхати? Чи можна кримчанам? І скільки і на скільки днів? Відповіді на ці запитання шукали журналісти Заман. 11 червня орієнтовно українці вже зможуть їздити у Європу без віз. Йдеться про туристичні та ділові поїздки, які не перевищують 90 днів перебування у Європі. Станом на зараз видано майже 3 мільйони біометричних паспортів. Це якраз, скажімо так, відповідь на те, скільки українців готові вже сьогодні скористатись безвізовим режимом. Давид Стулік з представництва ЄС в Україні стверджує, що коли безвіз набуде чинності, на кордоні будуть задавати ті ж самі запитання, що й раніше, але при цьому додаткові документи не будуть потрібні. Це є і документи, які кожен з нас, хто їздить, має з собою, якусь там бронь, наприклад, електронну навіть, готелу. Може показати запрошення на певні там ярмарки для бізнесу, або на фестивалі. Хтось їде там на якісь спортивні події, покаже квиток. Так що не треба буде з собою возити всі ці різні довідки про стан банківського рахунку, чи про те, що ви маєте певну нерухомість, підтвердження від вашого роботодавця, що ви десь там працюєте. Це не буде потрібно. Аби скористатися візовою лібералізацією, потрібно отримати біометричний закордонний паспорт. Власники закордонних паспортів старого зразку також зможуть подорожувати, але для цього вони продовжуватимуть отримувати візи. Візи, які були видані до безвізу, теж залишаються дійсними. Складніше буде українцям, котрі проживають у Криму. Євросоюз не визнає паспорти, які були видані Росією після анексії Криму. Вони можуть прибути на материкову Україну, отримати біометричний паспорт. Це можливо. Для багатьох українців, що мешкають там, виїзд за межі Криму, виїзд з українським
паспортом все ж таки ставить під загрозу, в першу чергу, його політичний статус як громадянина. Але зараз їм є дана можливість. Або ви їздите з російськими паспортами, звертаєтеся за візами в Україні, платите 60 євро, або у вас є паспорт українського громадянина, біометричний, і їздите без віз. До отримання довгоочікуваного безвізу Україні доведеться зробити ще декілька формальних кроків. У кінці квітня посли країн Євросоюзу повинні затвердити безвіз. У травні заплановано голосування Ради голів МЗС, далі підписання документа. Останній етап рішення про безвіз має бути опубліковано в офіційному віснику Євросоюзу. Єлизавета Цереградська, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Близько 200 киян зібралися на ранкову руханку у Маріїнському парку. У такий спосіб українці відзначили Всесвітній день здоров'я. Любі 20 років, займається легкою атлетикою. Побачила в соцмережах запрошення на публічну зарядку. Прийшла сама і привела друзів. Я взагалі вважаю, що саме з людини починається нація, і тому кожен має починати з себе. В эти годы больше тенденция стала на здоровый образ жизни. Міністри охорони здоров'я та молоді і спорту відправили на руханку під парламент по одному заступнику. Найважливіша складова цих речей, які зараз відбуваються, що все те, що ви бачили, воно має стати модним трендом. Модним трендом для депутатів, модним трендом для прем'єр-міністра, модним трендом для президента, які як взірець для нації повинні показати, що здоров'я нації – це є саме головне надбання і цінність. Це пріоритет держави, це державна політика, щоб нація була здоровою. І ми все-таки доказуємо нашими перемогами, спортивними перемогами, що ми єдина спортивна Україна. Лідія Полянська, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Джамала UA – документальна стрічка з такою назвою з'явиться у прокаті 13 квітня. Подивитися її можна у 13 містах України. Більш ніж 20 кінотеатрів показуватимуть кіно. Журналісти «Заман» одним із найперших переглянули фільм на допрем'єрному показі. На ній білосніжна легка сукня від Андретана, поруч наречений та мама. На презентацію фільму про себе Джамала прийшла не сама. Допрем'єрний показ відбувся в одному зі столичних кінотеатрів. Серед запрошених гостей можна було зустріти українських селебриті. Джамала UA – робота молодого режисера Анни Акулевич, для якої це дебют в документальному кіно. Кіно саме про те, яка Джамала, коли займається своєю справою. Коли вона зовсім не контролює те, що вона говорить, те, що вона на цей момент відчуває, тому що вона вже дуже вправно з цим справляється. Вона знає, як себе поводити перед камерою. Але, на щастя, мені здається, і не тільки мені, у фільмі вона щира, якісна і справжній творець. Стрічка розповідає про жагу до перемоги та стійкість кримсько-татарської співачки. Події у фільмі охоплюють період підготовки до Євробачення, про те, як працює Джамала і її команда. Для творців стрічки було важливим зняти своє авторське кіно, тому Джамала не контролювала процес створення фільму. Ми знімали фільм за умови, що вона знає, але вона не контролює процес. Тобто вона не мала права, і вона цього делікатно підтримувала. Все це вона жодного не мала, жодних претензій, проблем з нами, з знімальною групою. Все було так, як знімав режисер, і як він бачив мене, нашу працю з моєю командою, цю підготовку. Це суто авторська така картина, і я дуже вдячна, що вона є, хоча мені здається, що мені ще зарано, щоб про мене там знімали фільми, і я відчуваю, що я на початку. Бюджет фільму – понад $40 тисяч. Кошти виділив меценат з Німеччини, який забажав залишитись невідомим. Прокат фільму забезпечує фонд Держкіно. Державі фільм обійшовся у 65 тисяч гривень. Документальне кіно в Україні не вистачає. Телеканали продукують, я би не назвав би це документалістикою, це така телевізійна в лапках документалістика, яка мало схожа на справжню нормальну документалістику.
І, власне, ми збираємось пропагувати такі фільми. Я бачив лише шматочки фільму про Джамалу. Перше, що мене вразило, це та щирість, яка від неї, як то кажуть, пре. У національний прокат «Джамала.UA» виходить 13 квітня. Творці стрічки мають намір подавати її на міжнародні кінофестивалі. Єлизавета Цареградська, Іслям Пінка, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською з Моєлі Мухтаровою за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». Сергій Щербина та Христина Бондаренко говоритимуть з народним депутатом від Радикальної партії України Ігорем Поповим. Будьте з АТР. Гарних вихідних.